Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Оріхівському напрямку. Зокрема, намагаються просунутися в районі Малої Токмачки та Новоандріївки. Про це повідомляють в Генштабі. Україна повернула з російського полону 95 наших захисників 17 липня. Серед них і четверо жителів Запорізької області – бійці Нацгвардії та ЗСУ. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Б'ють з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Окупанти продовжують обстрілювати міста та села Запорізької області. Як повідомили в Нацполіції, під час удару безпілотника в Успенівці поранення дістала 27-річна жінка та дві її малолітні доньки – 5 та 10 років. Їм надано першу домедичну допомогу. У Запоріжжі на Алеї Героїв встановили сенсорну призму, присвячену загиблим військовим. Вона містить інформацію про 128 захисників та захисниць. Щоб її знайти, треба ввести ім'я та прізвище за пошуком. Тоді на екрані з'явиться електронна картка з портретом та біографією. Незабаром до призми додадуть інформацію іще про 330 загиблих захисників. Про це сказала секретарка міськради Регіна Харченко. Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста з вимогою надати можливість родинам поховати двох підлітків – Тіграна Оганісяна та Микиту Ханганова. Нагадаю, торік у травні діти з тимчасово окупованого Бердянська отримали звинувачення від слідчого комітету РФ у нібито підготовці диверсії на залізниці. Аби вони зізналися, їх катували. А 24 червня 2023 року вбили. Нині ж, за інформацією Дмитра Лубінця, росіяни хочуть таємно поховати хлопців. Петиція із вимогою скасувати оптимізацію Запорізького регіонального протипухлинного центру набрала необхідні 25 тисяч підписів. Відтепер її має розглянути президент. Нагадаємо, медзаклад об'єднують з обласною клінічною лікарнею. Втім, спочатку оптимізації з протипухлинного центру вже звільнилися 70 співробітників. Про це розповів Суспільному заступник колишнього директора Юрій Баршак. Вимагали справедливих графіків відключення електроенергії. У Запоріжжі 19 липня під будівлею обласної державної адміністрації зібралися близько пів тисячі людей, які вимагали від влади й Обленерго скоротити графіки відключень світла. Також люди перекрили центральний проспект міста. За словами заступника начальника ЗОВА Руслана Мовчана, нині вживаються заходи для збільшення енергопостачання для нашої прифронтової області. Тому протягом 20 днів поступово мають зменшити години відключень світла. На відновлення багатоповерхівки на Зестафонській 8, в яку 9 жовтня 2022 року влучила російська ракета, виділили 94 мільйона гривень. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. За його словами, відбудують два під'їзди. Мешканці ще двох, які не підлягають відновленню, отримали сертифікати на придбання іншого житла. Наповнити ці сертифікати грошима мають до 1 серпня, сказав Федоров. Скасувати переведення часу з зимового на літній. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Про це повідомив нардеп Ярослав Желізняк. Цьогоріч українці ще переведуть годинники на зимовий час в останню неділю жовтня. А от з 25-го року переведення годинників вже не буде. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.